У Кенії судять 4 сомалійців. Їх звинувачують у причетності до терористичного акту у торговельному центрі в Найробі, під час якого загинуло 67 людей. Четвірка стверджує, обвинувачення надавала бойовикам притулок та забезпечила фальшивими документами. Підозрювані своєї вини не визнали. Досі достеменно невідомо, хто стоїть за нападом на Вестгейт. Проте відповідальність за теракт взяв на себе сомалійський рух «Аль-Шабаб».